Ще один важливий законопроект, який ухвалив сьогодні парламент, має захистити українські ліси. Сподіваються його автори, адже він запроваджує кримінальну відповідальність за контрабанду. Згідно із ухваленими новаціями, за незаконне перевезення необроблених лісоматеріалів тепер каратимуть не лише конфіскацією деревини, будуть і великі штрафи, і навіть ув'язнення від 3 до 5 років. Якщо ж контрабанда дуже масштабна і нею займається група людей, то покарання ще жорсткіше. Окрім конфіскації майна, передбачена і тюрма 10-12 років. Вивозиш незаконно за кордон ліс-кругляк, не просто конфіскація цього лісу, якийсь символічний штраф, а в тюрму до 5 років, а якщо рецидив, то взагалі до 10 років. Прийняттям цього закону ми, по суті, гарантуємо збереження мораторію на експорт лісу-кругляку і знімаємо всі питання щодо його відповідності духу і букві угоди СОТ.